Державній фіскальній службі України пройшов третій антикорупційний форум. У ньому взяли участь керівники СБУ, митної служби, бізнесмени та громадські активісти. Запрошена урядова уповноважена з питань антикорупційної політики Тетяна Чорновол на зустріч не прийшла. Очільник відомства Ігор Білус повідомив, що для прозорості призначення осіб на керівні посади створено раду з кадрових питань, до якої увійшли представники громадськості та бізнесу. Також для боротьби з корупцією мінімізують контакт податківців та підприємців. Ігор Білоус також нагадав, що Верховна Рада прийняла закон щодо електронної сплати податків. Середини серпня планують посилити боротьбу з зарплатами в конвертах. Це має зменшити попит на готівку на 20 мільярдів гривень. Для інформування щодо корупціонерів створено сервіс «Пульс». У Державній фіскальній службі просять звертатися за номером 044-284-0007. На жаль, у спадок нам дісталось, мабуть, один з найбільш корумпованих органів цієї держави. Це Міністерство доходів та зборів. Я переконаний, що ефективна і скоординована взаємодія усіх органів влади дозволить остаточно побороти нам цю велику проблему. Цей рак суспільства. Добре пам'ятаємо попередників, які були в цьому відомстві, і як вони нагибали владу, розкрадали економіку. Тільки на одному конвертаційному центрі, який був зупинений, робота якого була розвалена разом відомствами в Києві, 5 мільярдів його були оберти, але 700 мільйонів гривень з них йшло на фінансування сепаратизму і тероризму в Донецькій, Луганській областях.